Привіт, любий слухач або любий глядач, якщо ти дивишся мене зараз на Ютубі. І добро пожалувати до епізоду номер 9 серії «Просунута українська з Вікторією». Як я і обіцяла в своєму дописі, сьогодні ми поговоримо про проект SETI або SETI-проект, і потім ми поговоримо про Урей-Міллер-експеримент і, власне, результати цього експерименту. Цей експеримент, він має за ціль перевірити, чи могло бути створене життя за умов теорії Великого Вибуху або Big Bang Theory англійською. Але зараз почнемо з першого пункту цього відео. І, власне, хочу трохи розповісти про SETI-проєкт. Мене він дуже цікавить, я дуже захоплююсь цим проєктом. І я точно не володію всіми даними. Я буду іноді підглядати в ноутбук, щоб бути більш точнішою і дати деякі числа, деякі дані. Але, звичайно, я не вчена, тому прошу вибачення наперед за деяку неточність в інформації. Сподіваюся, що вам буде все одно цікаво і пізнавально, і, звичайно, корисно для української. Отже, розпочнемо. Власне, що таке цей проєкт, що являє собою цей проєкт. Так. SETI англійською – це акронім, який повністю називається Search for Extraterrestrial Intelligence. Yeah. Тож, пошук позаземної інтелігенції або позаземного життя. Так, і, власне, цей проєкт, який знаходиться в Америці, в Каліфорнійському університеті або інституті в Берклі, то цей проєкт, власне, має собі за ціль пошук сигналів з космосу, тобто з Всесвіту, за допомогою тарілок, спеціальних потужних телескопів, знайти, власне, сигнали штучного походження, які б вказували на можливе життя інопланетян, власне. Оскільки я трохи маю турботу з приводу чистоти української мови, якою я говорю з вами, то я спеціально зараз запитала у чата GPT, чи слово інопланетян, чи це українське слово. І чат GPT мені підтвердив. Він каже, так, це українське слово, і потім дає мені синоніми цього слова, які близькі за змістом. Наприклад, прибулець. І я тепер розумію, чому в мене виникло таке відчуття, що слово інопланетян – це російське слово, адже в російській мові вживається таке саме слово, щоб обозначити extraterrestrial being, тобто інопланетян. Так? Інно означає інний, тобто інший, планета
від слова планетян, від слова планета, і виходить з іншої планети, інопланетян. Але чисто українське слово, яке не використовується в російській мові, це слово прибулець. Ось. Тому є два слова інопланетян та прибулець, які ми можемо використовувати в українській мові для того, щоб говорити про якісь істоти, можливі істоти на якихось можливих інших планетах. Ось. Повернемося до проєкту SETI. Отже, взагалі, SETI Research Institute, він, власне, має багато проєктів. Між іншим, наприклад, проєкт SETI at Home, який вже не активний, але він розпочався 17 травня 1999 року, випадково в рік мого народження. І цей проєкт був, власне, організований Berkeley SETI Research Center. І мета цього проєкту – це аналіз радіосигналів з космосу на домашніх ПК-добровольців. ПК означає персональний комп'ютер. Що це означає? Тобто цей SETI at Home проєкт, він скористався можливістю заохотити, так, тобто змотивувати волонтерів з усього світу, запропонувати свої або надати свої комп'ютери, свої лаптопи, свої девайси для того, щоб цей проєкт зміг обробляти більшу кількість, більший об'єм даних або інформації. І, власне, будь-хто міг завантажити таку програму, яка називається SETI at Home, на свій ПК, персональний комп'ютер або лептоп, і, власне, встановити пакет даних і потім мати ось приблизно таку картинку, десь тут я покажу на фото. І так, власне, ця програма використовувала ресурси і комп'ютерну здібність, так, властивість комп'ютера для того, щоб обробити всі ці дані, і потім вони відправлялися назад до, власне, до цього Berkeley Research Center, так, до цього центру. Ось. І цей проєкт, що ще цікаво, він був зупинений або припинений в 2020 році. І я прочитала одну статтю, що цей проєкт був припинений через нестачу фінансів, власне, через фінансову кризу в Каліфорнії. І, власне, в Америці. І це дуже цікаво, адже я, наскільки пам'ятаю, щорічно потрібно було декілька мільйонів доларів, щоб лише фінансувати і підтримувати цей проєкт. Це величезні гроші, які йдуть, власне, на те, щоб мати можливість знайти позаземне життя. І ці гроші, вони, власне, не приносили ніякої реальної земної користі для людей. Це так. Ось, і деякі науковці, до речі, вони взагалі називають цей проєкт псевдонаучним. Псевдонаучним, тому що це проєкт, який дуже спекулятивний, який використовує научні інструменти для того, щоб шукати
той результат, на який надіються науковці. Тобто, простими словами, це віра в те, що є інопланетяни, не іноземці, що є інопланетяни, і потім так, науковці намагаються научними способами досягти бажаного результату, який вже, власне, є в голові. А саме, що інопланетяни десь мають існувати, давайте їх знайдемо і отримаємо Нобелівську премію. Ось. Що шукав цей проєкт? Тобто, які дані оброблялися цим проєктом? В основному це були радіохвилі або радіосигнали. І для мене це стало цікавою несподіванкою, що в космосі, у всесвіті, власне, в всесвітньому просторі існують радіохвилі, які є природні радіохвилі, тобто які були створені природнім шляхом. Яким точно шляхом, я не дуже в цьому розбираюсь, але, здається, я читала про те, що, наприклад, коли великі зірки перетворюються, наприклад, коли зірка помирає, то утворюється супернова або червоний гігант, так, або білий карлик. Ось. Коротше кажучи, коли в космосі відбуваються великі масштабні перетворення великих небесних тіл, то цей процес, власне, створює або розповсюджує радіохвилі. Що таке радіохвиля? Радіохвиля – це власне, важко пояснити українською мовою, але це, власне, магнітні поля, які рухаються у просторі. Це або позитивне поле, або негативне поле. І через те, що ці поля швидко перемінюються, тобто позитивне, негативне, позитивне, негативне, позитивне, негативне, то утворюється, власне, хвиля. І що ще для мене стало цікаве, це те, що у Всесвіті вакуум, і в цьому вакуумі все одно є радіохвилі. Тобто для радіохвиль не потрібне повітря. Але я не знаю, чи ви знали, але для мене це теж цікавий факт, що у Всесвіті немає звуку. Навіть якщо вибухає щось, якесь небесне тіло у Всесвіті, то це відбувається в абсолютній тиші. Це дуже вражаюче, адже у Всесвіті немає повітря. Це тільки у нас на Землі є повітря. І, власне, звуку або звуковій хвилі, так, я зараз говорю, і ви чуєте, власне, мою звукову хвилю, то для цієї хвилі потрібне повітря. Повітря – це такий медіум або таке середовище, в якому, або за допомогою якого ця звукова хвиля може пересуватися. Так от, тому що, або через те, що в Всесвіті немає повітря, тому в Всесвіті немає ніякого середовища для того, щоб звукові хвилі пересувались. Але у Всесвіті є радіохвилі, і мене це вражає, адже я думала, що радіохвилі створені лише людьми і лише для радіостанцій, для того, щоб ми слухали радіо. Але це не так. Є два види радіохвиль, які принаймні я знаю. Перший вид – це природні радіохвилі, і другий вид – це штучні радіохвилі. Наприклад, на планеті Земля
понад 100 років приблизно існують радіохвилі. Існує радіо, існує телебачення, існують різні девайси, які користуються функцією радіохвилі. І наша планета Земля уже приблизно 100 років випромінює ці радіохвилі у Всесвіт. Тобто ці радіохвилі, які рухаються приблизно зі швидкістю світла, яка дорівнює 300 тисяч кілометрів на секунду, ці радіохвилі, вони вже мали розповсюдитися на відстань до 100 світових років. Тобто за 100 земних років ці перші радіохвилі випромінилися у всіх напрямках на відстані до 100 світових років, тому що вони рухаються зі швидкістю світла. Ось. Але повернемося знов-таки до нашого SETI at Home проєкту. Цей проєкт, він, власне, теж шукав радіохвилі з космосу, власне, за допомогою ось таких тарілок. Але ці хвилі він шукав, я почну речення знову, перепрошую, він шукав радіохвилі штучного походження. Тобто не природні радіохвилі, які відбуваються з допомогою якихось перемін у Всесвіті, коли зірка народжується чи коли зірка помирає. Ні, він шукав радіохвилі, які, можливо, якісь інопланетяні на якійсь іншій планеті створили, коли, можливо, вони теж створили радіо і теж відправили радіохвилі. От. І на превеликий жаль, або навіть на превелике щастя, наприклад, я сприймаю це доволі таки спокійно і навіть радію, тому що ніяких інопланетян не знайдено. От, але факт є факт, що цей проєкт, він не знайшов ніяких штучних радіохвиль. Хоча за цей час, тобто з 1999 року по 2020 рік, було оброблено великий об'єм, або, вибачте, був оброблений великий об'єм інформації. Ось. Яка особливість цього проєкту? В цьому проєкті приймали безліч користувачів з усього світу участь. І цікаво те, що, власне, хоча цей SETI at Home проєкт був припинений через фінансові труднощі, все одно інститут SETI, тобто Search for Extraterrestrial Intelligence, пошук позаземного життя, він, власне, не припинив свою діяльність, і він до сьогоднішнього дня продовжує активний, сучасний, модерновий пошук позаземного життя. І, власне, інший проєкт, який був створений також за допомогою з цим UC Berkeley, це проєкт під назвою Breakthrough Listen. Breakthrough Listen. Я не знаю, як це перекласти українською, можливо, проривне слухання. У всякому випадку, він був запущений, тобто заснований у 2015 році, в липні. І цей проєкт, він обробляє дані дуже широкого спектру. І
цей проєкт ще досі активний. Але що цікаво про цей проєкт, це те, що існувала низка кандидатів, які пізніше виявилися земними джерелами. Я зараз прочитала з чату GPT. Але що це означає, кандидати? Тобто в процесі цього проєкту деякі дослідники помітили якісь неприродні дані або якісь сигнали, які можна було інтерпретувати за сигнали штучного походження. Так? І вони подумали, тоді, значить, це доказує, що існує позаземне життя. Але потім виявилося, що це були, власне, сигнали земного походження. Ось. Тобто тарілка, вона, власне, спіймала якимось чином сигнали земного походження. І на даний момент також цей Breakthrough Listen проєкт, він активний, але ніяких позаземних сигналів, які б вказували на позаземне життя, ніяких таких сигналів не було знайдено. І останнє, що хочу сказати про взагалі цей проєкт, що мене дуже вражає. Перепрошую. Це те, що вчені цього проєкту, так, або дослідники цього проєкту розуміють, що якщо існує сигнал, який, власне, можна зрозуміти, так? Тобто це не якийсь хаотичний набор інформації, яка взагалі не має сенсу, а якщо існує сигнал, який, от коли я зараз говорю з вами, так, то ви розумієте, що за цими звуками, які я створюю, так, є зміст, є інформація, я сподіваюся, що ви можете це зрозуміти. І вчені теж розуміли, що коли є якийсь розумний сигнал, то, значить, має бути розумне джерело цього сигналу. Ну, наприклад, я зараз говорю до вас, і ви чуєте українські слова, можливо, деякі слова вам не дуже зрозумілі, але все одно ви, я думаю, я сподіваюся, довіряєте, що я говорю, власне, українською мовою, і що я говорю не набір звуків, а власне слова, інформацію і, власне, різні концепції, тобто, що я говорю якийсь зміст. І це вказує на що? Це вказує на те, що я, власне, інтелігентна істота, інтелігентна людина. Тобто, що джерело цієї інформації, яку я зараз вам говорю, інтелігентне, так? Я сподіваюся. Я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Приведу ще одну іншу аналогію, тобто порівняння. Якщо ми бачимо машину, то ми можемо розуміти, що цю машину створили заводи, фабрики, які виробляють машину. І в кінці кінців, що цю машину створили дизайнери і інженери, які, власне, спроєктували, продумали і створили цю машину, правильно? Або, якщо... Де мій телефон? Телефона немає, але будь-щось, якщо ми бачимо цю склянку води з водою, так,
то ми бачимо, що ця склянка – це не якийсь випадковий матеріал, це не щось випадкове, а що ця склянка має дуже конкретну форму, це форма кола, кругла форма. Ця склянка прозора, так, можна побачити воду. Під низом ми бачимо такі маленькі пухирці. Це для того, щоб ця склянка дуже гарно стояла. І навіть є рожевий колір на дні цієї склянки. Це можливо для естетики. Так? Але коли ми дивимося на цю склянку, то ми можемо робити висновок, власне, що хтось мав створити цю склянку. Адже це продукт розумного інтелекту. Так? Тому що ми можемо помітити, що ця склянка служить якійсь функції. Вона виконує якусь функцію, власне, що з неї можна пити. До чого я це все розповідаю? Власне, вчені, вони теж розуміють, що якщо з Всесвіту летять штучні хвилі, радіохвилі, то значить має бути якесь штучне джерело, тобто якесь розумне, інтелігентне, інтелектуальне джерело, яке надсилає ці сигнали. Це логічно. І цікаве, і для мене особисто іронічне те, що вчені, коли вони спостерігають або досліджують природу на Землі, так? Тобто все творіння, що є на планеті Земля, наприклад, я візьму до прикладу цю квітку, так? Ось цієї квітки, вона ось отак виглядає, ця квітка трохи інша, ось ця квітка ще інша. То коли біологи досліджують природу на Землі, вони не помічають, що в цій природі, так, що в цій квітці, наприклад, є інформація. Я маю на увазі, що вони, звичайно, помічають, що є інформація, але вони парадоксально і іронічно не проводять паралель між тим, що розумна інформація завжди має мати розумне джерело. Тобто, якщо десь є інтелігентна, розумна інформація, значить десь має бути розумне джерело цієї інформації. Так? Яка інтелігентна інформація у цієї квітки? Я не біолог, але навіть я знаю, що навіть в цьому листочку існують тисячі, якщо не мільйони клітин, живих клітин. В кожній цій клітині є спеціальні зелені фабрики, які, власне, беруть участь у процесі фотосинтезу і виробляють енергію за допомогою світла, води і поживних речовин, яка, власне, виробляється і яку ми можемо назвати глюкоза. Що я хочу сказати? Це не курс біології, не хочу занадто вас цим, не хочу, щоб вам було нудно, тому це все. Але що я хочу сказати? В кожній цій клітині є ДНК, так? Тобто, як клітина знає, що їй потрібно робити. Як цей листок знає, що коли падає світло, і є вода, і поживні речовини, то можна виробляти глюкозу, і ось такі от протеїни, і так далі. Звідки ця клітина в цьому листку бере інформацію? Звідки? Це все ця клітина знає з ДНК. ДНК – це, власне, ось
ось така спіраль, в якій існують бази, так, тобто в якій, власне, існує код життя або мова життя. ДНК – це, власне, мова життя. І що я хочу цим сказати? А те, що якщо ця мова життя, вона розумна, тобто це не хаос, це не хаотичні частинки, які плавають в повітрі і не мають ніякої структури, але це доволі таки розумна, організована істота, якщо можна це назвати істотою, або форма життя, то це значить, що звідкись має йти ця інформація. Тобто, знов повернемося до проєкту SETI. Вчені, вони розуміють, що якщо є якась інтелектуальна, розумна інформація з космосу, то, значить, цим можна доказати існування інопланетян або прибульців, так? І на планеті Земля у нас є дуже багато розумної інформації. Деяку з них створили ми, люди. Ну, наприклад, машина, радіо, ось цей чайник, або телефон і так далі, навіть одяг, так? Багато є речей, які створили ми, люди, і які, власне, є штучного походження. Але існують багато інтелігентних, розумних речей або багато інтелігентної інформації, яку ми, люди, не створили. Ну, наприклад, навіть, знову ж таки, ця квітка. Ми, люди, її не створили, так? Можна її, звичайно, посадити, насіння або так, доглядати за нею. Але вона була вже створена. Але що мені дуже цікаво, це те, що вчені, біологи, як правило, вони не розуміють, що якщо, або навіть не усвідомлюють, що якщо є ДНК, що являє собою дуже складну і інтелігентну інформацію, якщо є ДНК, то значить має бути джерело цього ДНК, тобто джерело цієї інформації. Ось, я знову прошу вибачення, що я говорила доволі таки багато. У мене вже трохи сів голос через те, що я багато говорила. І я все ще хочу розповісти вам про другий проєкт, але я розумію, що в цьому відео це знову-таки буде це займе просто багато часу, і я не хочу спішити, я хочу, власне, мати достатньо часу для того, щоб розповісти про Urey Miller Experiment, як я і обіцяла. Ось, але мені було дуже важливо, щоб ви зрозуміли про цей SETI at Home проєкт. І, власне, так, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Я думаю, я розповім про Urey Miller Experiment в наступному 10-му епізоді серії Advanced Ukrainian with Victoria. Ось, і у цьому епізоді я сподіваюся, що ви зрозуміли, що я вам хотіла сказати. Перепрошую, якщо іноді я не вимовляла речення структуровано або робила деякі граматичні помилки і робила великі паузи. Чому це так? Тому що я живу в Німеччині, наскільки ви знаєте, вже понад 3 роки. І я говорю щодня німецькою мовою, і я не говорю часто українською мовою. Ось, навіть з родичами в Україні, з якими я спілкуюсь, я переписуюсь часто і не говорю часто, дуже-дуже часто по телефону.
І що це означає? Це означає, що моя практика української мови, вона трохи мінімальна. І тому я помічаю по собі, що оскільки я вже говорю німецькою мовою доволі таки добре, тобто я володію гарним рівнем німецької мови або високим рівнем німецької мови, то я використовую деякі граматичні функції або деякі граматичні властивості німецької мови в українській мові. І я це помічаю навіть в будові речення, і це не те, чим я горжуся. Але я хотіла просто бути чесною з вами, зауважити, що ось є такий недолік, що я не говорю часто українською мовою, говорю багато німецькою мовою. Все одно я сподіваюся, що вам було цікаво, любі глядачі, любі слухачі, послухати, подивитися цей епізод. Сподіваюся, ви дізналися щось нового і, можливо, деякі навіть слова, нові слова української мови. Ось, пишіть в коментарях, власне, вашу думку, ваші враження. Можливо, ви знаєте навіть більше, ніж я, щодо цього проєкту. Ось, мені буде цікаво, якщо ви десь помітили, що я спілкуюся з суржиком, або десь ви помітили, що я не говорю правильно українською мовою, ви можете, звичайно, мені на це вказати в коментарях, буду дуже вдячною. Я теж намагаюся говорити чисто українською мовою, і я дуже сподіваюся, що що ці помилки не завадять або не завадили вам насолоджуватися цим відео і вчити українську зі мною. Ось, на цьому все на сьогодні, на цей тиждень. Ось, на цих вихідних планую розповісти про Urey-Miller експеримент, який, власне, стосується теорії Великого вибуху. Дуже цікаво. Ось, тому ще раз хочу подякувати моїм новим патронам. Щиро дякую вам за вашу підтримку. І побачимось в цьому тижні ще на вихідних. Щасти! Thank you.